Так звані російські військові застосовують електронні прицільні системи «БАРС» для гранатометів і мінометів у війні з Україною. У березні в інтернеті з'явилися фотографії російських навісних балістичних обчислювачів для автоматичних гранатометів та мінометів, які, як стверджується, були застосовані російськими військами в Україні. Проте докладний аналіз показав, що ці фотографії були зроблені під час випробувань обладнання у кінці 2023 року. Розробник також підтвердив використання своєї продукції в Україні, зазначивши, що прицільний комплекс «БАРС-30» для автоматичних гранатометів «АХС-17-30» успішно пройшов випробування і був рекомендований для включення для використання в армії окупантів. Електронний прицільний комплекс «БАРС-30» складається з блоку датчиків, розміщених на спеціальному кріпленні, блоку обчислення та управління з метеостанцією. Він легко встановлюється на гранатомет і забезпечує високу точність стрільби, використовуючи математичну модель руху снаряду з урахуванням численних факторів, що впливають на балістику. Розробники стверджують, що комплекс оснащений алгоритмом топографічної прив'язки до місцевості, що дозволяє вести вогонь по координатах у режимі стрільби з закритих позицій. Для цього може використовуватися тільки електронний комплекс без штатних оптичних прицілів, але вони можуть одночасно встановлюватися і не перешкоджати один одному. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!